Де жури зросла, нове червоно тенті, скоро обізнив той мільйон білентів. Саме звишла заміж столу віком спати, а дівок лишила плоти підпирати. Дивися, молодий, котра вже година, через 9 місяців ми чекаєм син. Віддаю вас, молодята, наліво, купіть собі на кішку, щоб не скрипіло. Не давало спати, як будеш ти на тім ліжку сина майструвати. Вся на 200, на 300, що то дядьку в животі має футболіста. А той Бойко або стрик, видно старий дідко, бо на його рубанці волосі та рідко. Ти є хлопи, не глупий, будеш мати тверді яйця в курячій шкарлупі. Сиди, пані, за столом, кулака всі перла, як же ні тебе діло, прибона сіні на жерла. Стали люди добрі, як до кишку грати, ви би довго не сиділи, шли би сили до хати. Ой, не Гойка Коломийка, не Гойка, не Гойка, а Вітолій Коломийки, болить головонька, і ваш комісій, що на нього з'єдні.